Це начальник відділу екологічного контролю Держекоінспекції в області Михайло Онищук. Розповідає, що інспектори встановили, звідки почалася пожежа. От на цій стороні, оця річка йде серед, на цій стороні дозволено рибалити. І зараз там рибалить, і ми сьогодні були там рибалити. І от звідси пожежа почалася. Оскільки вітер був з цієї сторони і дув на Тернопіль, пожежа пішла вздовж річки і перейшла вже на другий заказ. Ми зараз заміряємо площу, скільки пошкоджено і знищено вогнем. Обраховуємо гнізда птахів, оборівші птахи, якщо є, савці, якщо є, а також місця ондатри. Зараз ми вже обрахували 11 ондатрів, місць, де вони скупчувалися, а також 4 гнізда птахів, які загинули. Таке положення про орнітологічний заказ на загальнодержавну значення Чистилівський. І от що тут є? Основним завданням заказника є створення для збереження у природному стані водно-болотних угідь, як місця проживає, що в даному випадку згоріло, концентрації під час міграції та відтворення численності орнітологічної фауни, гоголя, кульона великого, коловидного ставка, видів птахів занесені до червоної книги. За словами Михайла Онищука, щоб точно встановити масштаби пожежі, потрібно не лише наочно оглянути територію, а й використовувати супутникові інтернет-карти. Почали з кінця, тому що фактично з великого глибочка зверху видна вся територія цього заказника. І ми почали з Сирецького заказника. Ми стараємося знайти маркери цієї території. Тобто річка – це є один маркер. Відповідно, де початок пожежі, як я вам сказав, він почався на гідрологічному заказнику, ми вже знаємо. Здовж річки, за допомогою супутникових карт, нами буде встановлена площа. Тому що не всюди ми можемо дійти. Ми вже ходили до тих місць, де були згорені ондатри, і вже провалювалися наші хлопці. Тому десь, де можна зайти, ми зайдемо, а де не можна – не зайдемо. Відповідно, від того ми змасштабуємо це з інтернет-картами, і буде обрахований збиток заподіяний цьому об'єкту. Групі інспекторів обстежувати територію допомагає голова Тернопільської міськрайонної організації Товариства мисливців і рибалок Григорій Каліновський. Користувачі – це наші мисливські угіддя. Як зацікавлена сторона, тим більше показує їм всі факт, іменно який відбувся. Тут полювання заборонене. Це спеціальне місце є для розведення дичини. Григорій Каліновський розповідає, що це він викликав рятувальників і поліцію, коли побачив, що заказник горить. Чому мені передзвонили, да. 14:58, по-моєму, був дзвінок мого члена, нашого члена товариства, який має наверху Івачову дачу, який побачив дим. Він бачив в бінокль 4 людей, які рибаків, які ловили в тому місці, і троє із них пішло. Я був визвав національну поліцію і службу порятунку, яка під'їхала миттєво практично, і єгер завів до того рибака, його допитала національна поліція, так як по моїй інформації, що нічого конкретного він не вказав. Михайло Онищук каже, якщо інспектори кваліфікуватимуть наслідки пожежі як знищення заказників, то особам, які підпалили, інкримінують статтю 252 Кримінального кодексу «Знищення території та об'єкту природозаповідного фонду», яка передбачає позбавлення волі до 5 років. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.